Так, ми в ефірі. Одразу на Фейсбуці і на Ютубі. Або на Ютубі і на Фейсбуці. Так, ну що. Сьогодні 5 лютого, 19:03. Середа, а раз середа, то ми вже, можна сказати, традиційно з Дмитром Гнапом будемо розмовляти на військову тематику. Ну і те, що поруч. Якось по касательно к військовій тематиці. От про все це і будемо розмовляти. Доброго дня, Дмитро. Ілі вечора. Вечір вже в нас. У нас вже вечір. Добрий вечір, так. Да. Ну, якщо у нас дивляться там із Америки, так у них там ранок. Тому вже не знаєш, як казати. Так, ну що ж. Ну, почнемо про справи наші. І я б хотів почати з того, що в понеділок стало відомо, що фронтові з'єднання будуть перетворені в нас тепер на командні групи корпусного рівня. От, вже віддані накази, тобто в армії все там заворушилось, всі кудись вже побігли. Ну, з приємного те, що кажуть, що командування буде Азову та 3-ю штурмовою. Тобто, ну, за чутками. Ну це офіційна якби інформація з Генштабу. Вони кажуть, от ми дамо можливість Азову і 3-й штурмовій показати, як вони будуть командувати. Хоча тут в нашому житті нічого не можна вірити. Ніхто не знає, як воно буде на самому ділі, що у нас буде. І от і перше ж питання, що очікують в армії? Що ж це буде? Дійсно буде перехід до азовізації, як ми казали кілька тижнів тому, що армії потрібно на початку хоча б азовізація армії. Чи це буде тільки піар Сирського і піар там, генералів і все залишиться як було? От на вашу думку. Мені це нагадує, знаєте, колись, здається, після Євромайдану, чи то вже коли Зеленський приходив, була така мода, коли міністерства і державні управління перейменовували на директорати і агенції. От. Так що я думаю, що тут принципово нічого не зміниться, тому що так само буде воювати. Я у себе в телеграм-каналі пожартував з цього приводу, що раніше у нас воювали бригади бусифікованих, тепер будуть воювати корпуси бусифікованих. Що в цьому зміниться? Принципової зміни не буде. Так, звісно, є потреба, вона назріла, і саме до цього з цим пов'язана в тому числі оця спроба реорганізувати Збройні сили, перевести їх на цю корпусну модель військового управління. Є величезна проблема в дуже-дуже складному управлінні і дублюванні багатьох управлінських структур в Збройних силах. Ну, типова історія, коротше кажучи, коли чиновники починають плодитися цим діленням, як бактерії, вони розмножуються, і військові чиновники, вони ж абсолютно такі самі, як і цивільні. Тобто там все за абсолютно такими ж законами, ця бюрократія, може навіть ще за гіршими. В гірших проявах це розвивається. Тобто у нас генералів і полковників просто неймовірна кількість, як для Збройних сил. Тому що сьогодні у нас, ви знаєте, існує, по-перше, одна вертикаль, це оперативне управління військами через Генеральний штаб, оперативно-стратегічне управління війську, СУВи так звані, або оперативно-тактичне управління, ОТУ. Їм підпорядковуються, їм нарізаються шматки фронту, їм підпорядковуються бригади. І от там Генеральний штаб, там головнокомандувач Збройних сил або начальник Генерального штабу генерал Баргилевич там віддає вказівку якомусь там начальнику командувачу ОТУ там Харків чи ОСУ Хортиця, і той вже на своєму напрямку на Куп'янському там чи Покровському відповідно дає там розпорядження
командирам бригад, але це тільки одна вертикаль військового управління. Крім цього, у нас країна поділена іще на командування, оперативні командування, є оперативне командування північ, південь, захід, схід, центр. І це теж, ну, вони відповідають, в принципі, за комплектування, не за управління військами, а за комплектування, за формування військових частин. Але це теж величезна кількість генеральських і полковничих, підполковничих, штабних посад. Крім цього, у нас є, мало того, що країна поділена на ці оперативні командування, у нас є ще й родові. Є у нас повітряні сили, є десантно-штурмові війська, є у нас морська піхота, є у нас значить, сили безпілотних систем, є медичні сили, сили підтримки, командування сил логістики, там, здається, 11 у нас цих родів військ. І в кожному роді військ це ще величезна кількість штабних посад, які теж, в свою чергу, одночасно відповідають і за комплектування, і за управління, за бойове управління одночасно. Крім цього, у нас є ще і своя вертикаль Генерального штабу, там є свої управління. Тобто, ну, як в тому анекдоті, тепер зрозуміло, чому я так стомлююсь. Тобто, штабних посад, штабних у нас цих військових служак просто неймовірна кількість. І зараз, от в тому числі в таких от бойових командирів, зокрема, як у Прокопенка, Білецького, там Вереса, я думаю, що в багатьох інших, в того ж Паліси, який зараз там в офісі президента, у інших назріло, звісно, оце незадоволення величезною кількістю командувачів цих генералів, які віддають вказівки, а особливо, якщо йдеться про ОТУ і ОСУВи, то там люди практично не несуть ніякої відповідальності, вони приїжджають з Києва командувати, наприклад, оперативно-стратегічне групування військ Хортиця, або там ОТУ Харків на 3 місяці там, чи на 6 місяців максимум з Києва відряджають генерала. Ну, був генерал Луценко, який провалив оборону на Курахівському напрямку. От. Він приїжджає, починає командувати. Тут ще через голову цього командувача ОСУВа чи ОТУ ще й Сирський віддає вказівку, а ще й при цьому, наприклад, якщо це полковник, який там є командиром бригади морської піхоти, то в нього є ще й командувач корпуса морської піхоти, тобто просто командира бригади, командира військової частини чи підрозділу розривають на шматки оці високопоставлені всі ці генерали з золотими погонами, своїми командами постійними, тому у нас така і дезорганізація. Це при тому, що в принципі корпус ЕДА, я ж забув сказати, корпуси-то у нас існують. Корпуси у нас теж існують, тобто, крім ОК, оперативних командувань, є ще роди військ, купа генералів-полковників, є ще ОТУ, ОСУВи, купа генералів-полковників і корпуси. 3 корпуси існують у нас. 7-й корпус – це корпус ДШВ, 4 корпуси. 9-й, 10-й, 11-й – це механізовані корпуси, ну і ще є корпус морської піхоти. Воно існує лише на папері, але вони фактично не беруть участі в бойовому управлінні, ці корпуси вже існують. Але генерали-полковники там теж є. Ну, тобто, не знаю, це все б можна було б, знаєте, зробити якоюсь такою сценарним, сюжетною лінією якогось британського телесеріалу про бюрократів, якби це не було все так сумно, насправді. Оце нагромадження наших ланок управління, цих всіх штабних посад, цих всіх генералів, які практично не мають ніякого уявлення про те, як ефективно вести бойові дії, які ставляться до солдатів просто як до витратного матеріалу.
От, ну і в принципі, то реформа та, як то кажуть, назріла. Питання в тому, що у нас, як завжди, ви знаєте, займуться переставлянням ліжок в борделі замість того, щоб щось міняти по суті. От за що я боюсь. Тобто, командувачам корпусів, якщо справді військові частини будуть в них об'єднані, навряд чи дадуть повноваження по закупівлі зброї і набору особового складу, а це значить, що гроші витрачатимуть не командувачі корпусів, не Білецький, не Прокопенко, не Паліса там, чи Сухаревський, хто там буде. Та? Гроші витрачатимуть Міністерство оборони і Генеральний штаб, бо хто ж віддасть ці мільярди. А по-друге, їм, я думаю, що не нададуть можливість набирати собі людей, особовий склад. Це значить, що вся вертикаль ТЦК, підпорядкована командуванню сухопутних військ, збережеться і бусифікація триватиме. От. А можна, хоч яку ти структуру не придумай ефективно для Збройних сил, якщо воює принижений, заляканий, бусифікований солдат, то толком не буде. Ми будемо мати купу дезертирів, безвісті зниклих, загиблих, втрачені території у підсумку. Так що, ну, ще раз повторюсь, знову як ото з тією реформою державного управління у нас. Да, скільки разів підходили, там говорили про скорочення державного апарату в Україні. Приходить новий президент, каже, нам треба все скоротити. Зрештою, Зеленський підходив, як зараз пам'ятаю, Зеленський приходив під гаслами «менше держави в житті людини, більше людини в житті держави». Зараз уже, такі смішні міністерства придумують заради того, щоб бабки відмивати і пиляти далі гроші з бюджету. То Міністерство єдності, то Міністерство культури, стратегічних комунікацій. Такий бред, коротше кажучи. Національних служб, державних агенцій тут понаплодили. Так що я в це не вірю, якогось позитивного результату не очікую, тому що, ще раз кажу, якби, знаєте, як в тому жарті, якби вибори щось вирішували, то заборонили. Та їх би вже давно заборонили. Так і тут. Якби Сирський знав, що перехід на корпусну систему суттєво поліпшить армійське управління і, головне, відсуне його від цього мікроменеджменту, щоб командири корпусів самостійно керували веденням бойових дій, бойовою роботою, то він би цього ніколи не допустив. А якщо допустив, то, напевно, переконаний в тому, що нічого принципово не поміняється, нічого принципово не зміниться. Головне, що вони вкотре там пропіаряться, скажуть про черговий крок на зустріч НАТО, там чергової там 144-ї реформи. А солдат, який був, ніхто ж не говорить про перехід на контрактну професійну армію. Тобто, ще раз кажу, все в будь-якому разі, вся ця піраміда, вона все одно спирається на конкретну людину, на звичайного солдата. Там, до речі, цікавий пост був опублікований про СПшки, так звані, можемо про це поговорити. А конкретний солдат втомлений, принижений, замаханий, він хоче додому. Тому сподіватися, що щось там, якщо на горі поміняють, скоротять якусь кількість генеральських посад, хтось там місцями поміняється, і таблички на дверях поміняють, що щось від цього зміниться, я дуже сумніваюся. До речі, там ще 12-й корпус у нас є. 9, 10, 11 і 12. І морська піхота. Вони існують, ці корпуси, давно. Я, як зараз пам'ятаю, наша 3-я окрема танкова бригада, вона входила до 10-го корпусу, раніше він називався, до 22-го року він називався корпусом резерву, потім його перейменували в 10-й корпус, і командування корпусу існує, там сидять різні полковники, отримують за це грошове забезпечення підвищене, але толку від них ніяк. Так, і, до речі, ТЦК ж підпорядковується сухопутним військам, а хто ж набирає у нас
у ПВО, у морську піхоту, там, на флот людей. Ну, дуже дивно. Тобто ТЦК всіх, кого зібрали, всіх відправили у сухопутні війська. Так виходить. Так, всіх в піхоту. Всіх Так, в це піхоту. ж гасло Сирського, так. Гасло Сирського, Сирський одразу він не приховував, він як тільки прийшов, сказав, всіх нафіг в піхоту. І почалося. Ну, от, власне, так, точніше, в піхоту, тобто в автомат лопати. Ось. Тобто, ось тобі автомат, ось тобі лопата, окопуйся, сиди під кабами. От, головне тримати СПшки. Так, я хочу нагадати, чи точніше розповісти за цей пост, здається, спробую його пошукати, ну, ви можете його знайти. Зараз, одну секунду, я навіть знайду, зараз скажу, як цю людину звали. Ага, ось, так. Слава Курбанов пише у Фейсбуці, він написав цей пост ще в середині грудня, зараз він активно поширюється, можете, от англійськими написано, ну там чи латинськими, він у Фейсбуці, Слава Курбанов, він пише про оцю нашу схильність, ну, власне, Сирського та і всіх його друзів, цієї школи генералів наших, командирів, заганяти всіх в піхоту і розсаджувати на СПшках. СПшки – це одне з таких ключових понять в нашій системі ведення оборони в Збройних силах. СПшка – це значить спостережний пункт. Як правило, це окоп, перекритий якимось настілом, який десь посеред поля або десь посеред посадки, значить, просто десь відірваний там в 2 кілометрах від іншої такої СПшки або від взводного опорного пункту, на ньому сидить там 4 бійців. От. І СПшка, значить, спостережний пункт, тобто вони там мають сидіти, спостерігати за переміщенням ворога за спробою там атаки там, і так далі, і доповідати відповідно обстановку на ротний командний пункт. І от, на жаль, дуже багато наших бійців отримують поранення, гинуть, зникають безвісти на цих от безіменних СПшках, на цих от ямах, в цих окопах, які десь просто відірвані від всіх ліній оборони, десь вони там просто сидять для того, щоб доповідати про обстановку. І це в 21 сторіччі, особливо тепер, от людина абсолютно правильно пише, цей військовий, це ж, власне кажучи, от створення, ці СПшки, вони розкидані так цілою мережею по всій лінії фронту, власне кажучи, один там взводний чи ротний опорний пункт контролює свою мережу цих спостережних пунктів, оцих от окопчиків, де сидять наші бійці. І саме там більша частина їх і приймає зустрічний бій. Саме от СПшка є тим нулем, так би мовити, та, де знаходяться наші бійці і ведуть бої з росіянами, ведуть бій з ворогом. І от постає питання зараз, коли такий розвиток отримали дрони, вони вже настільки вдосконалені, навіщо бійців наражати на небезпеку, розсаджуючи по цих СПшках? Коли наші генерали, полковники, командири ці постійно кричать про те, що згадати генерала Содоля, який там репетував у Верховній Раді рік тому, що нам не вистачає людей, в Збройних силах страшенно некомплект. Це оце їх постійна мрія розсадити людей по СПшках. А я знаю прекрасно, бо ми постійно хрестилися і дякували Богу, що ми танкісти, тому що таке бути піхотинцем і сидіти на цій СПшці, це просто пекло пекельне. От. Ми з хлопцями, їй Богу, хрестилися, що ми не потрапили в піхоту і не сидимо на цих СПшках, бо танки, в принципі, зазвичай командування береже і відтягує їх там на 5-7 кілометрів від лінії боєзіткнення.
А от оцей, от, власне кажучи, цю передову лінію, яка складається з СП-шок, а потім з опорних пунктів, і тримають піхотинці. І от постає питання, навіщо ми досі в 21 сторіччі, коли розвинуті дрони, коли є старлінки, ми садимо купу піхотинців на цих спостережних пунктах, щоб вони спостерігали і доповідали за переміщенням ворога. Коли це можна робити завдяки дронам, це можна робити, росіяни давно вже налагодили ці спостережні комплекси муром. Це просто така от мачта, на ній встановлюється купа відеокамер, воно під'єднується там кабелем до інтернету і просто передає тобі зображення. Можна встановити купу мін, можна замінувати там все, в тому числі сигнальними мінами, там розтяжок наставити. Якщо це поле, то просто мін достатньо. Але ж ні. Наші командири, маю на увазі вся ця стара радянська школа, це ж фактично ці СПшки, це, згадайте, Шукшин і Бурков, да? Як цей фільм радянський був? Якраз про війну, про Другу світову. От, власне кажучи, це радянська школа ведення війни і в тому числі оборонних дій. От понапихати, розпихати розкидати мережі оцих окопів слабо захищених, насадити туди бійців, і потім, якщо їх 200-300, просто міняти, просто як витратний матеріал, знаєте, як боєкомплект перезаряджати. Так, звісно, тоді ніяких людей не вистачить, тому що росіяни по будь-якій СПшці можуть вдарити там з артилерії, з міномета. Зараз іще там і каби прилітають, ніхто людей не береже. Оце от величезна проблема. Ми зараз говоримо про такий, про тактику ведення війни більшістю наших командирів, і, зокрема, головнокомандувач Збройних сил Сирський, він є одним із апологетів такої системи оборони за стандартами Першої чи Другої світової війни, коли замість того, щоб втрачати людей, втрачати дорогоцінну піхоту, яка сидить під обстрілами, у підсумку отримує поранення або гине, замість цього можна просто використовувати сучасні засоби розвідки. Дрони або спеціальні комплекси спостереження. Ставити просто спеціальну мачту з веб-камерами, з відеокамерами, в постійному режимі підключеними, в тому числі, які працюють в червоному спектрі. Так ні. От процвітає ця система СПшок, і я раджу почитати цей пост Слави Курбанова, який пише про те, що це, власне, одна з таких причин, такий от формат ведення війни, застарілий майже на 100 років, він гробить наше військо, він гробить людей, він призводить до того, що у нас такий страшний некомплект. Це одна з причин, звісно, не єдина, страшна дефіцит людей в Збройних силах. Ось людина пише тут: ця глупота вищих командирів є не тільки кричущою і кривавою, але й такою, що веде нас до поразки. В цьому злочині беруть участь не тільки генерали-полковники, але й всі офіцери, які наприкінці 3-го року Великої війни відправляють своїх солдат і сержантів тримати оборону на СП замість підготовлених та відповідно укріплених бойових позицій. Що заважає зробити те, про що волає здоровий глузд? Що вам іще для цього потрібно? Так що ось так воює наша піхота, і страшенні там втрати через це людей, саме через тупість нашого військового командування. І ось буквально вчора з'явилася новина про те, що Генеральний штаб по всіх родах військ розпорядив людей перевести в піхотні підрозділи. То чому дивуватися, що вже шахеди прилітають аж по вулиці Банковій. Долітають аж майже там за 100 метрів біля Офісу Президента, падають і вибухають, якщо людей з повітряних сил, з медичних сил
медиків, якщо техніків, програмістів, про операторів дронів. Я давно мовчу, їх уже давно кидають на штурми, садять на ці СПшки. Так що саме тому у нас така катастрофічна ситуація складається, на жаль, в тому числі. Ну, тобто, ми з вами, от там за скільки ми тут говоримо, да, охопили і такий стратегічний рівень, да, військовий, і тактичний, власне кажучи, як управляються наші Збройні сили і як на місцях командири ведуть війну. Ну, для мене це дуже дивна історія з спешками, тому що я не військовий, але, ну, по-перше, мене друг отримав велике поранення ще у 22-му році, коли їх просто закинули в яму і сказали сидіти, і їх накрило там, і він зараз інвалід. А з іншого боку, було інтерв'ю з Денисом Євреєм, там дуже цікаве, він 11 діб провів з турникетом на нозі. Но коли я слухав його інтерв'ю, мене поразило те, що їх привезли на ту СПшку 4 вночі, тому що це пристріляне місце, туди постійно прилітає. От в мене не складається, як у людини не військової, як можна перевозити людей, якщо місце вже пристрелене, якщо по ньому постійно прилітає. І всі знають, що там є. Там просто привозять, гинуть люди, їх знову туди привозять. Ну, може, там, от для мене, в мене не вкладається, як так можна воювати. Логіка така, якщо повезеш на інше місце, то тоді можна втратити машину, ну і там когось, заступника командира, який повезе, да, бо там може бути заміновано. А тут, якщо їздять, тут уже, знаєте, тут уже розміновано, тут уже дорога відома. Тому на пристріляне місце і возять. Ну це ж діч. Ну, якщо пристріляно, туди прилітає постійно каби, прилітають артилерія, прилітають міни. Всі знають, що там знаходяться бійці. І русські їх постійно мочать. А вони там повинні сидіти, ну навіщо? Чому не можна здвинути, ну хоча б? Ну, вони, розумієте, вони там змушені сидіти, чи мають сидіти, бо на думку командира, по-перше, якщо ти будеш кудись пересовувати позицію, особливо якщо ти її назад будеш відтягувати, то тоді це вже привід для службового розслідування, чому ви здали там 100 метрів території, чому ви назад відтягнулися. За це можуть із посади зняти. А так, тут чим більше втрат, то тим кращий полководець. Так що людей ніхто не шкодує. Я ж кажу, в армії нинішній, в армії бусифікованих, по суті, в армії рабів, людей не вважають за тих, хто рівня командирам. Ні, люди – це витратний матеріал, це мобілізаційний ресурс, просто розходник, як то кажуть. Тому командири так і ставляться до солдат. Не всі, звісно, а ми часто називаємо ці імена. Сьогодні говорили і про Прокопенка, і Білецького, і Вереса, і Мадяра. І ще є низка командирів, справді толкових, ефективних, дуже професійних. Їх меншість, на жаль. Є молода генерація справді успішних українських командирів, які можуть дати уроки того, як вести сучасну війну багатьом натівським полководцям. Але їх меншість. Більшість – це от вчорашнє, знаєте, як у нас часто буває, там, начальника обласного ТЦК, от ви пам'ятаєте, той Ромео, начальник Рівненського ТЦК, той, яких підлеглих дівчат цілував у себе. Його ж призначили командиром якоїсь, я не пам'ятаю, чи 136-ї механізованої бригади, чи ще якоїсь, не пам'ятаю. Отак от людина, розумієте, все життя сиділа, служила в ТЦК, протирала штани, цілувала тьолочок, тут скандал, значить його зняли на відео, як він залицяється до підлеглих. Його покарали підвищенням, ну точніше, переведенням на іншу посаду, призначили командиром піхотної бригади. Що можна сказати про тих його підлеглих? Чи як він там накомандує, чим він там накомандує? Мені просто реально страшно за тих хлопців, які опинилися під його командуванням, цього Ромео Альфонса.
Ну, а з іншого боку, всі військові ж вони ж готуються до війни, яка була раніше. Наші ні до чого не готувалися, то це таке. А зараз технології зрушають з місця, і зараз же ж можна воювати зовсім інакше, ніж колись воювали, і навіть ну, там, 10 років тому. Нам дуже повезло, що на початку війни дрони, як казав Резніков, да? Та ці весільні дрони, вони нафіг не нужны. Вони хто їми буде воювати? І от державка-то і профукала цей шанс, і не наложила свою лапу. І все пішло по волонтерським каналам, і ми, собственно, і воюємо завдяки цим весільним дронам і розвідку потім вже безпілотних систем. І цих безпілотних систем можна було б розвивати і розвивати. І розвідка, да, і спостережні системи безпілотні, і не тільки ті, що літають. Ну, у нас розвиток який є? Ті, що літають, і ті, що плавають. Але ж є ще безпілотні системи, які можуть їздити, вкапуватись, копати, прокапуватись, мінувати. Роботу можна ж придумати масу всяких варіантів, як йому працювати. І війна-то змінилася, не змінились командири. І от що з цим робити, поки що не зрозуміло. Тобто наробити дронів можна, якщо будуть гроші. А гроші це вже... Але чи зможуть командири вправно використовувати ці дрони? Ось в чому питання. Тому що ті, хто йшов на військову службу ізначально, да, ті, хто там 30 років тому пішов в військове училище, хто вони були? Хто навчався 30 років тому у військових училищах? Невдахи в основному. Ті, хто зараз полковники і генерали. Ті, хто не зміг взагалі ні до чого. Потім вони розворовували армію, там, розпродавали військові частини, до Києві подивитись, там, ці новобудови на місце військових частин. Хто їх продавав? Їх же хтось продав. Але зараз вони командують армією. І щось з цим робити, поки що не зрозуміло. Під час війни, а після війни так і годі сподіватися, що щось зміниться. Зрозуміло, то воно цілком. Тобто питання тільки в тому, чи будуть бджоли проти меду. Тобто, чи буде влада різати себе по-живому і змінювати систему управління. Бо армію треба робити контрактною і професійною, на добровільній основі і формувати. В тому числі залучати приватні військові компанії. А це ж просто найбільший страх нашої влади. По-перше, незалежні, не підпорядковані напряму озброєні люди, які не виконують політичні вказівки, а є військовими професіоналами, а тим більше, якщо йдеться про приватні військові компанії. Наша влада так не звикла, вона звикла, що вона все тотально контролює, що вона сказала там, і військові їй відповідають, є так точно. От, власне кажучи, я вже повторюю, сказав на попередніх ефірах, саме тому Сирського і призначили головнокомандувачем замість Залужного, тому що на відміну від Залужного, він завжди Зеленському каже, є так точно. Залужний той ще інколи міг посперечатися, а Сирський завжди бере під козирьок, і це величезна проблема. От, і якщо влада звикла наша до того, що військові повністю від неї залежні, що вони виконують всі забаганки, то хто ж перейде на професійну армію, де військовий себе поважає і вимагає поваги до себе в тому числі. А дивіться, я ще хотів сказати, що ця наша довбана влада своєю, ми то лібертаріанці розуміємо, своєю схильністю жагою до повного контролю, до того, щоб все порегулювати, поконтролювати, як воно прилітає, ця дебільна звичка влади, все поконтролювати, як вона прилітає і б'є по обороноздатності, хоча б здавалося, да? В одному, як ото Лукашенко казав, да? Возьмусь за яйця, масло пропадет, возьмусь за масло, яйця пропадуть. Так і тут, от, дивіться, значить, оце з 1 ж лютого
За ініціативою Гетманцева був введений цей посилений фінансовий моніторинг у банках, ну, зокрема, там посилений контроль за переказами на банківських картках. Притисли, значить, всіх українців, щоб вони, ну, щоб влада могла більше контролювати всі перекази через картки банківські. І тут буквально вчора пише такий відомий військовий, який веде телеграм-канал Офіцер Плюс, Бунятов, здається, це він його веде. Він пише про те, що зараз склалася катастрофічна ситуація із забезпеченням, з військовою логістикою через те, що військові, ну, не буду зараз цитувати тут його телеграм, можете зайти, він легко знаходиться, телеграм Офіцер Плюс, один з останніх постів про те, що по лімітах повна дупа. З 1 лютого запрацювали обмеження на перекази навіть через IBAN в 150 тисяч гривень, що вже створило нам неймовірні проблеми. Тобто, через те, що є обмеження на ці карткові розрахунки, тепер дуже важко військовим і волонтерам, які допомагають військовим, дуже важко на зібрані кошти їх витратити, придбати потрібні запчастини для дронів, потрібні комплектуючі для дронів. Важко стало ремонтувати машини, тому що, ну, мало того, що ти там отримуєш грошове забезпечення зі своєї картки, ти також оплачуєш там часто ремонт машини, там шини поміняти, ще щось, купити якесь там спорядження, це все теж з твоєї картки часто оплачується. Часто, ну, ми з хлопцями щось скидаємося, да, комусь скидаємо на картку, людина їде там, наприклад, ми там сидимо на перекулі, людина поїхала в Харків, там, значить, закупила там нові там РПСки, там, чи розгрузки, чи ще щось привезла дуже потрібне, там, чи батареї там, чи батарейки, там, чи ще щось. От, то зараз військові практично через ці дебільні обмеження на карткові розрахунки, військові зараз практично не мають можливості купувати потрібні запчастини, спорядження, комплектуючі там і так далі. Все, військова логістика зараз паралізована через цього ідіота Гетманцева, який там, ну, ясно, що ми ж розуміємо прекрасно, да, Дмитро, що Гетманцев це хто? Ну, хто? Ну, просто він же, по суті, подовжувач рук Єрмака і Зеленського, да? Тобто всі дебільні ідеї він просто озвучує, а насправді то рішення приймають Єрмак і Зеленський, да? Президент з віце-президентом. Тобто ось через цей дебілізм і бажання притиснути українських громадян через банківські розрахунки, щоб щось ви там дофіга там заробляєте, да, і скидаєте на картки один одному. Зрештою, це до чого призводить? До того, що військові не можуть відремонтувати машину, чи закупити дрон, чи, значить, там кріплення для дрону, там, чи ще щось. Ось до чого це і призвело. Ну, тобто, що б не робили чиновники, в принципі, да, є така приказка, да, що б ви не робили в бізнесі, все зрештою зводиться до спілкування з людьми. Що б не робили чиновники, вони завжди роблять тільки гірше. Ну от завжди, що б вони не робили, ці наші чинуші, взагалі стає тільки гірше. Як не тут, то там. Ось теж така дуже-дуже актуальна зараз для військових ситуація. Не знаю, може хіба що через те, що у військових напередку виникли проблеми через обмеження по карткових розрахунках, через це посилення банківського моніторингу, може буде скасований там чи зменшений цей дебілізм з посиленням цього контролю за банківськими картками для решти громадян. Може хоча б так, через, ну, тобто, якщо через голову до нашої влади не доходить, може через інше місце, через п'яту точку дійде, подивимося, а може не дійде, може скажуть, та перетопчуться військові там. От. Теж ще важливо.
Ну, да. Для наших державників і для так званої цієї державницької, цієї патріотичної спільноти, інтелектуальної цієї обслуги, незалежність вона не в тому, що люди по-справжньому незалежні там від чиновників, там від один від одного, від кого завгодно. Да? Незалежність вона в старому доброму голлівудському принципі Техас мають грабувати техасці. От в цьому незалежність, в тому, що не буряти чеченці і росіяни нас грабують, а нас грабує рідна, обрана українська влада. Ось в цьому вони вважають незалежність, державнички наші. От, так що, ну, от в підсумку, і, власне, за це багато хто змушений платити і своїм життям, за цю ось таку от псевдонезалежність. Коли держава як присоска сидить і навіть у ситуації війни відмовляється обмежувати свої апетити, свою ненажерливість. Ось. На всіх напрямках. На всіх. Так, вибачаю, що попередній виступ слышав тільки Дмитро, а наші глядачі його не слышать. Дмитра не чути. Мене було не чутно. Ну ладно. Я вже всім розказую, тут в мене великий пес, і він, коли починає гавкати, він всіх заглушає, мені доводиться виключати мікрофон. А коли я його виключаю, я потім забуваю, так увлікаю, що забуваю його включити. Ну, вибачте. Ладно, це вже було не так важливо, що я сказав, вже проїхали. Зато Дмитро нам про все відповів на все мої питання. Ну от, як у людини далекої від війська, і у багатьох людей, хто не має відношення до армії, є звіти Генштабу, да, і там пишуть, що на фронті 50 бойових зіткнень від початку доби, сьогодні, наприклад. Там. Вчора 110 боєзіткнень за добу, там, 85 боєзіткнень. А в реальності, от, як людина, яка була на фронті, що це означає? От, 110 боєзіткнень за добу, що це було? Просто 110 разів постріляли один в одного, чи 110 разів там хтось, от як це виглядає? Ну, а ви ще пам'ятаєте, зараз уже це не так модно за цим спостерігати. Ви пам'ятаєте, як там рік тому, 2 роки тому люди, ну, багато хто там відкривав новини зранку і дивився, що, значить, от за минулий день знищено там 1450 окупантів, а вчора було, значить, 1200. О, на 250 більше. Це ж уже позитивна новина. Та? Це великий анекдот. Ми завжди з хлопцями самі сміялися, тому що, знаєте як, нагадаю старий радянський анекдот. Можливо, ви його знаєте. Розкажу нашим глядачам. Приходить Чукча до шамана і каже: шаман, ну, я от хочу піти на полювання, підкажи, будь ласка, яка днями буде погода? Шаман щось там ворожив, взяв там у Чукчі шматок золота, каже: класна буде погода, Чукча, іди на полювання, все добре. Ну, Чукча віддав золото, пішов, та шаман приходить в метеорологічний центр, приходить до синоптика, переляканий, каже: блін, синоптик, підкажи, будь ласка, яка буде погода днями? Скільки хочеш, ось тобі там, значить, теж золото, там, ще там пушніни, там, бівні моржа там і так далі. Ну, синоптик сидів такий, в вікно піднявся, подивився, каже: все нормально, шаман, гарна погода буде, все нормально, не переживай. Той каже: а як ти дізнався? Та вон Чукча на полювання пішов. От. Так що з цими звітами Генерального штабу, які поширюються, ще окремий звіт поширює там цю картинку, відому поширює командування повітряних сил ЗСУ, про те, що там знищено стільки-то шахедів, там стільки-то ракет знищено і так далі. Це великий анекдот. Ми з цього завжди сміялися, тому що ну, самі, можна сказати, там кожен день передавали у вигляді бойових донесень статистику по знищених росіянах. Це абсолютна пропаганда, яка не має ніякого зв'язку з реальністю. Я не кажу зараз про те, що ми знищуємо
менше ворогів, ніж те, що там написано в цих звітах Генерального штабу, що у нас там менше цих бойових зіткнень там, чи ще щось. Можливо, навіть більше, але цього ніхто не знає. Цього достеменно ніхто не знає. А Генеральний штаб Збройних сил ці картинки про знищену кількість там ворога, значить, ураженої техніки поширює просто як пропаганду. Тому що, ну, звичайна ситуація. Там один з наших танків, екіпаж, отримує бойове завдання, значить, є от чітко визначена ціль, танк має виїхати і постріляти із закритих вогневих позицій. Що це таке? Це коли танки зараз в більшості своїй на війні використовуються просто як гаубична артилерія. Танк може стріляти не тільки прямою наводкою там, на 4-5 кілометрів, він може стріляти, задравши гармату по навісній траєкторії, як гаубиця, може стріляти там, на 10 кілометрів. От ми отримали цілі, танчик поїхав, відстрілявся, з дрона побачили, що уражено там, значить, ну, якусь будівлю, в якій сидять кацапи, і, значить, будівлю рознесло вщент. От, і ми, відповідно, доповідаємо, що уражено, значить, вогневу точку або контрольно-спостережний пункт ворога, при цьому знищено, хлопці, ну скільки там знищено? Та чорт його знає, скільки там знищено. Їх там двоє сиділо, там, чи 22. Ми цього не знаємо. Ну, але оскільки ми знаємо, що це розвідка доносила, що це взводний опорний пункт, ну, давайте так, напишемо там. 10 одиниць живої сили противника уражено, да? Ну, 2 якось так смішно, да? 22 навряд чи вони всі, ну, 10, о, 10, все. Бойове донесення пішло там в штаб бригади, зі штабу бригади воно, відповідно, пішло в командування, з командування в Генеральний штаб, і от кожен день стікається ця інформація. І достеменно, ще раз кажу, неможливо просто встановити, скільки там реально уражено, ну, по ворожій техніці ще можна сказати, і то теж таке собі. Тобто дрон може уразити ворожу там БМП, і по цьому є відеопідтвердження, але там, наприклад, дрон вдарив по БМП, через 3 години її витягли росіяни з поля бою, відремонтували, і от вона знову там через тиждень в бою, ця техніка та ворожа, а по ній вже пішло донесення, що БМП ворожа знищена. Та? Тобто дуже багато викривленої інформації, і на неї орієнтуватися абсолютно сенсу немає ніякого. От. Тому, ще раз повторюсь, це все пропаганда, в тому числі по боєзіткненнях. Тому що навіть якщо боєзіткнень не було, там прилітали якісь снаряди, вони записуються як боєзіткнення. Так що писатели пишут, читатели читають. Генеральному штабу Збройних сил теж треба демонструвати, звітуватися про отчет о проделаній роботі, так би мовити. Та? Тобто, як і всі наші відомства, ви ж подивіться, там, ну, Міністерство цифрової трансформації, Мінекономіки, хто там іще, там, Міністерство єдності малюють такі красиві презентації. Да, а Генштаб, що він гірше, він теж малює якісь красиві картинки. Сидять спеціальні люди, значить, з військовими званнями на військових посадах, малюють картинки, пишуть оці доповіді про знищення там ворога. Воно відбувається, знищення ворога однозначно відбувається, але наскільки це відповідає реальності, те, що поширює інформацію Генштаб, цього встановити практично неможливо. Єдиний спосіб, як можна більш-менш слідкувати за ефективністю бойової роботи, це тримається фронт на конкретній ділянці, чи він провалюється. Зараз ми бачимо, де у нас проблемні ділянки. Це передусім Покровський напрямок, Курахівський напрямок, Куп'янський напрямок зараз. Решта ділянок більш-менш там Серебрянський ліс, там Вовчанський напрямок, там більш-менш стабільно. Все. А оця статистика, яка поширюється, ну, я ж кажу, це анекдот. Ну, з сумної статистики, наприклад, є. Вчора ж Зеленський в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану заявив, що загибло 45 100 українських воїнів. І ще 390 000 військових отримали поранення.
От наскільки можна довіряти такої статистики, яку озвучує президент? Не можна довіряти, тому що, повторюсь, ми цього не знаємо достеменно. Можливо, колись там будуть, так би мовити, зібрані воєдино всі доповіді, вся інформація, колись, можливо, за кілька років, і тільки тоді ми і головне, що вони будуть розсекречені, бо зараз це ж у нас там військова таємниця, реальна кількість загиблих, зниклих безвісти. Тому Зеленський теж швидше за все поширює пропаганду. Я думаю, що ця цифра більше і більше значно. Ну, судячи з того, що це вже закінчується третій рік Великої війни, приблизно розуміючи наші втрати в кожному році, і на найгарячіших ділянках, де у нас що, ну так, от я собі прикидаю. Я думаю, що цифра десь не менше, напевно, 70 тисяч. Причому, розумієте, тут же ще яка історія. Значить, у нас є кількість безвісти зниклих, вона теж дуже велика. Це, ну, от уявіть ситуацію, наприклад, іде битва за якийсь населений пункт, за село, от, або в посадці, та ж сама СПшка. Да, як от, Боже, я, от, чесно кажучи, кожного разу так от задумуюсь за тих нещасних наших хлопців, піхотинців, які на цих СПшках воюють, які несуть варту на них. Це просто пекло, бо багато ночей у мене просто пройшло от за радіообміном, коли ну, там наш танковий підрозділ уважно теж слухає, як придані нам піхотні підрозділи між собою обмінюються повідомленнями, обмінюються інформацією, яка ситуація на цій там ділянці фронту. Да? Тобто кожні 3 години кожна СПшка має доповісти значить, про ситуацію там 3 години або кожну годину, в залежності від ситуації, та має доповісти обстановку. Тобто от відірвана там на 2, 3, 4 кілометра оця позиція, спостережний пункт, де сидить 4 бійців, і серед ночі вони мають доповісти, що все добре. І ми сидимо, слухаємо, чи справді там іде радіообмін, там скала, як гранат, як обстановка. Обстановка 4-5-0, все, видихнули, і далі там список цих СПшок, кожна має доповісти. Якщо з нею зв'язку немає, зв'язок втрачений, туди, відповідно, висилається група для того, щоб спробувати, ну, по-перше, розвідка проводиться, що саме, чому немає зв'язку з СПшкою. По-друге, якщо видно, що вже СПшку захопив ворог, то що з тими бійцями, які сиділи на тому спостережному пункті. І часто зрозуміло, що от ще буквально годину тому вони доповідали, що з ними все добре, а зараз уже дрон показує, що там уже росіяни туди зайшли. І щось з цими бійцями не зрозуміло, чи їх в полон взяли, чи їх вбили росіяни під час боєзіткнення, чи їх захопили в полон і розстріляли. І от саме тому у нас ще значна кількість людей, які зникли безвісти, коли під час бою, відходячи, наші підрозділи не можуть забрати тих, хто поранений, залишився вже на території, яка стала окупована, або люди просто були на позиції, основним силам довелося відійти, а з ними вже немає зв'язку. І що з ними сталося, це теж велике питання, і все. І на місяці просто і родичі, і командири, і побратими в такому стані, в підвішеному, тобто люди стають підвішеними в повітрі, коли зникають безвісти. І от велике питання, там, чи мав на увазі Зеленський тих, хто зараз, я думаю, що не мав, тому що кількість зниклих безвісти теж невідома, але вона значна. От, тобто тих, кого не вдалося визволити, або тіла, кого не вдалося забрати з тих територій, які стали окуповані і
на тих ділянках фронту, де відбувались боєзіткнення. Так що, ну, я думаю, що Зеленський, звісно, він зацікавлений в тому, щоб применшувати реальну цифру загиблих, але я думаю, що українське суспільство має знати правду про те, скільки насправді українських захисників віддало своє життя на цій війні, і в тому числі ця правда, я думаю, неприємна не лише Зеленському, а й всій вертикалі цих командирів наших, бо тоді вскриється дуже багато фактів віддання злочинних наказів цими командирами. Тому цифра, я думаю, і приховується. Штучно, умисно зменшується, я так думаю. Ну, ми не знаємо кількість і полонених. І кожен раз для нас шок, коли обміни, да, проходять, і у нас там вимірюються русські там сотнями, а наші тисячами, які знаходяться в полоні. Тут теж є велика проблема, тому що ніхто не знає і кількості полонених теж. Так, ну є приблизне уявлення. Тут же ж, розумієте, є інформація про тих, хто офіційно знаходиться в полоні, і росіяни по них інформацію передали. Є ті, хто потрапив в полон, але росіяни не збираються передавати інформацію по цих людях. Да? Тобто десь я бачив, хтось із військових говорив про те, що у нас вже кількість, ну не буду називати, вона вища за теж набагато за офіційну цифру. І от що я точно можу сказати, так це те, що кількість полонених дуже різко підстрибнула в 24-му році, коли почалася саме активна бусифікація, тому що погано навчені, дуже слабко мотивовані бійці, які от були мобілізовані там в 23-му, особливо в 24-му році, вони дуже часто потрапляють в полон. Потрапляють в полон через те, що немає бойового досвіду і мотивації битися, або здаються в полон. Таких випадків теж багато, тому що, знову ж таки, немає мотивації для того, щоб воювати. Це все наслідки бусифікації. Стрімке просто от, там дуже великими темпами підскочила цифра наших полонених. Саме це ось ми пожинаємо плоди цієї довбаної бусифікації. Ну і взагалі боротись з пропагандою, іншою пропагандою, це саме тупе рішення, яке можна було прийняти. Тому що правда, вона завжди краще, ніж будь-яку пропаганду. І імена, і кількість загиблих, поранених, попавших в полон, пропавших безвісті повинні знати люди. І це засекречені дані, це як-то дуже дивно. Якщо росіяни секретять, ну те зрозуміло. Вони ж воюють не за свою землю, вони ведуть загарбницьку агресивну війну. Вони можуть робити все завгодно. А в нас кожна людина – це герой, який загинув, захищаючи землю. Тому навіть не землю, а своїх рідних, того, щоб росіяни не прийшли далі. Ну, якось так, мені видається. І не поважати тих людей, не казати правди – це тупо. Дуже тупо. Ну, правда познімає дуже багато погонів, ви ж розумієте. Дуже багато кого познімає з посад, тому вони зацікавлені в тому, щоб її приховувати. От, так що... А посада важливіша за правду і за чиєсь життя, за життя своїх солдатів. Для багатьох наших командирів посада, ой-ой-ой, вони ж до цього 30 років йшли. От. Тому посада важливіша, ніж якесь життя якихось там солдатів. Розумієте, як все влаштовано в цій рабській системі? От, на жаль, на превеликий жаль. Ну, в державі я не думаю, що хтось там залишать, знайдуть ЦАПа відбувайло, на нього все спишуть і все. Ну, кого ж з держчиновників нас колись карали? Ну, кого? Так, ніхто не сидить, зрозуміло. Тільки якщо щось там не поділили між собою, як Тимошенко з Луценко свого часу сіли, і то тому, що у них з Януковичем були якісь тьотки. І не більше того. А як вийшли, так ніхто вже і не пам'ятає.
Ну що ж, годину ми проговорили, я не знаю, про теми говорили, що б від нас хотіли почути. Ці не про теми говорили, про що хотіли почути. Так що, ті, хто нас дивиться, якщо вам щось цікаве, давайте задавайте вопроси. Тобто питання можна задавати у чаті прямо під час стріму, і будуть вам відповіді від військового. Хоча там в коментарях вже пишуть, який же ГНАП там експерт. Ні військовий ви експерт. Де ж ви були всі ці роки? Ну ладно. Ми не будемо повторяти, де були. Не претендуючи, абсолютно, не претендуючи на лаври там пана Світана чи якогось там ще військового експерта. Абсолютно. Ні. В жодному разі. Да. І до Арестовича ще рости, да рости. Хоча, як показує практика, бути Арестовичем – це головне вовремя з'їбатись. Ну що ж, будемо на цьому закінчувати. Ну що ж, вийшов у нас ефір такий сумний. Ну, що робити? Ми намагаємося говорити правду. Як би там не було, в рамках можливого. Тут питання, ну не знаю, це до мене, напевно, а може до вас. Дмитрий, як у вас об'єднується лібертаріанство і націоналізм? Ну, не знаю. До кого? Якщо до мене, то можемо потім поговорити. Якщо до Дмитра, не знаю. Я думаю, краще буде стрім Володимира Золотарьова. Він не приховує, що він націоналіст, лібертаріанець. Просто треба розуміти, що ми, власне, тобто ми не виходимо з ідеї нації як такої, там, ми не виходимо з колективістських ідей. Ми вважаємо, що у українців є своя національна ідентичність, це своя національна фішка. Це потяг до свободи, до мережецентричності, до креативності, до взаємодії між собою на горизонтальному рівні, без всіх цих рабських пірамід влади там і так далі. В українців природнє абсолютно несприйняття держави, природня ненависть до держави, як нещодавно аргентинський президент Мілей написав: «Моя ненависть до держави безкінечна». От, оце можна сказати про українців. Так що і це національна фішка. Саме тому, власне, от ми вважаємо, що національні особливості українців, вони є найкращим підґрунтям до лібертаріанства. Ось так. В цьому от поєднується любов до національних традицій з принципами свободи. Ось так. Питання. Які методи тиску на зелену владу могли бути б ефективними, щоб віджати здоровий глузд і порядок? Я думаю, що якщо ми вже згадали Хав'єра нашого Мілея, то поки все не навернеться мідним тазом, не знаю, поки Україна, можливо, не переживе якусь чергову катастрофу, ну, можливо, це буде пов'язано там, не дай Боже, з війною, ну, тобто, поки остаточно влада як така, да, і наша політична еліта не збанкрутують і не доведуть до ненависті більшу частину громадян, нічого не зміниться. Нічого не зміниться, бо ще значна частина громадян все ж таки, ну ви бачите, там рівень довіри до Зеленського десь там на рівні 51%. Ще тримається поки що, попри все, що було зроблено, і відверті злочини, і тупість, недолугість, і помилки. От, то, на жаль, думаю, що Україна має для того, щоб змінити систему і знести всю цю потворну, абсолютно цю махіну, ну, має відштовхнутися від дна. От, тільки так. Чому я згадав Мілея? Тому що Аргентина через це пройшла. Аргентина, власне, поки її соціалісти не довели до ручки за 30 років, коли вже
людям не було чого їсти, коли злочинність була страшенна на вулицях, а грошова одиниця національна країни знецінювалася, просто гроші стали схожі на туалетний папір. До того часу люди не прозріли і не підтримали президента-лібертаріанця, який виступає під лібертаріанськими гаслами до того часу. Я думаю, що і тут, поки не настане остаточна катастрофа, а влада її всіляко відтягує, користуючись війною, напевно, систему не вдасться змінити. Буде якось все отак от тягнутися, так от загнивати. Ну і ще закордонні гроші. Ну, як у влади гроші закінчаться, так і щось почнеться. А з приводу націоналізму тут сформулювалась думка, що анархізм як національна ідея. От ми такі націоналісти. Саме так. Анархонаціоналіст. Или національна анархіст. Ну, я вже казав неодноразово, що дуже дивно, що за український буржуазний націоналізм нас розстріляли і посадили там сотні тисяч людей, а в Україні немає жодної української націоналістичної буржуазної партії. От це парадокс. Так. У нас всі націоналістичні партії націонал-більшовистські. Да, націонал-комуністична, націонал-соціалістична. Скільки Україна настраждалася від більшовиків, але як подивишся, то всі націоналісти чомусь просто більшовики у вишиванках. Да, а української буржуазної націоналістичної партії і спільноти, навіть, так як не було, так і нема. Ну ладно, це інша історія, поговоримо якось іншого разу. Все, велике дякую, Дмитро, велике дякую, хто нас дивився. Сподіваюсь, настрій у вас не дуже погіршився, тому що, так вже не можна казати тільки оптимістично. Я вже намагаюсь бути завжди оптимістичним, але іноді навіть мене накриває. Ну що ж, вибачайте, якщо не так. Все, дякуємо, до побачення. І ті, хто пише, щоб я не виключав мікрофон, більше не буде. Будете слухати мого собаку. Він великий і громкий. Все, дякую і до побачення. Дякую, щасливо.